Киев, 19 октября 2016 года, примерно 9 вечера. Работаем на ДТП с пострадавшими в Киеве на бульваре Шевченко, перекресток с Петлюры. Бывшая Коминтерна, Субару поворачивала налево, не пропустил байкера на Хонде. Вечер, представьте, пожалуйста. Добрый вечер. Я патрульный полицейский места Киева, старший лейтенант полиции Толстуч. Как зовут вас? Назар. Назар, что случилось? Сталася аварія. Автомобіль Subaru та мотоцикл Honda. Відбулося зіткнення на бульварі Тараса Шевченка. Водій мотоцикла зараз на даний момент госпіталізований. В нього закрита черепна мозкова травма. Точний діагноз буде встановлювати вже лікар лікарні. А ви застали мотоцикліста на місці? Так, застали. В сознанні був? Так. Замечательно. На даний момент чекаємо прибуття слідчої оперативної групи. Вже точні деталі будуть встановлюватись нічі. Все, спасибо большое. Будь ласка.